Ганок будинку небезпечний для життя та під'їзд, котрий не бачив ремонту останні 15 років. Це реалії для мешканців будинку на вулиці Горького, 41. Із чим кожного дня стикаються місцеві жителі, бачили мої колеги. До нас на гарячу лінію звернулась пані Тетяна. Вона та її сусіди мешкають на вулиці Горького, 41. Жінка стверджує, під'їзд у їхньому будинку повний неприємних сюрпризів. А проблеми починаються, ще не зайшовши усередину. Конструкція ганку потребує ремонту, із бетону стичить металева конструкція, через яку можна спіткнутись та травмуватись. Обшарпані стіни та дірки у сходах теж вже не дивують людей. У мене інсульт, діабет, мене немає цього рівновесія, падаю. Ну кому можна сказати? За словами мешканців, небезпечний не лише ганок, а й піддашок. От, смотрите, а козирьок, тому що падає регулярно, куски обвалюються. Люди зверталися до обслуговуючого ЖЕКу ще взимку, аби вирішити проблемні питання. Однак подібні роботи у холодний сезон не проводять. Мешканці повторно вимагають проведення ремонтних робіт зараз. ЖЕК відповів, що через капітальне оновлення даху будинку коштів на інше поки що немає. І потрібно як мінімум зібрати підписи всіх жителів, аби зареєструвати звернення щодо проблеми. Всего собрано 17 подписей, потому что у нас дом, кто-то отсутствует, кого-то нету, кто-то в разъезде. Нам надо 50%, то есть 32 подписи. Физически мы не можем их собрать. Получается, если мы не соберем, мы должны жить в этой развалюхе. У відчаї люди звертались і до заступника міського голови Олександра Журби. Ось ганок потребують і під'їзд номер 4 потребують поточного ремонту. ЖЕК, що обслуговує будинок, відповів наступне. Ганок, зрозуміло, що потрібно буде зробити. Я думаю, у вересні вже будуть кошти на будинковому рахунку. І ці роботи, відповідно, до настання дощів зробимо. Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини СТС.